Лише восени золото природи шародить під ногами. 19 жовтня в Центральній бібліотеці міста клуб «Ніжність» провів літературно-музичний вечір «Осіннє розмаїття». У своїй творчості розкрити красу пори, що пахне дощем і листям, долучилися поети, художники та музиканти. Організатор, директор бібліотеки Жанна Крученіна вказує, що темою «Осінь» захід не обмежився. Сьогоднішній захід присвячено осені. Присвячена різноманітності жінки, жінка мінлива у нас, і весна, і літо, і осінь, і зараз пора осені, пора підсумку, підведення підсумків. Одним з гостей, які долучилися до заходу, був директор державного підприємства «Украєрорух», який зазначив, що заради жінок робитиме все. Я як чоловік, який сам поважає дуже свою дружину, обіцяю вам, що буду все робити в цьому житті, щоб ваша доля, ваша праця і ваше існування тут в нашій країні було більш таким, супроводжувалось більш увагою і увагою. На вечорі лунали пісні і бажаючі читали свої вірші на лейтмотив пори року, що пахне дощем і листям. Тетяна Підгурська, Євген Соренко. Новини. Телеканал «Бориспіль».